Нових проректорів призначив Руслан Білоскурський, ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тетяна Федірчик відповідатиме за науково-педагогічну роботу та освітню діяльність. Контракт також продовжили з Дмитром Федорцовим, який відповідає за науково-педагогічну роботу та навчально-організаційну діяльність. Чим будуть займатися нові проректори, які нововведення запровадять? Кого ще планують призначити? Про це далі. Тетяна Федірчик працює в університеті 30 років. До призначення на посаду проректорки освітнього напрямку очолювала факультет педагогіки, психології та соціальної роботи. Ми хотіли би інформатизувати більш освітній процес. Ми хотіли би звернути увагу на впровадження інноваційних технологій, над чим ми постійно працюємо. Десь хотілося би певним чином унормувати навчально-методичне забезпечення освітнього процесу, привести його до відповідних якихось нормативів і, можливо, спростити якісь елементи навчально-методичного забезпечення для того, щоб спростити діяльність викладачів у дублюванні якоїсь інформації певним чином. Хотілося б певним чином окремі процеси перевести на електронний документообіг. Дмитру Федорцову контракт на посаду проректора продовжили. Його зона відповідальності – господарська. Зокрема, стан навчальних корпусів, гуртожитків та укриттів. Перший виклик зараз стоїть – це розпочати очний навчальний процес, зважаючи на те, що у нас має бути достатньо укриттів і має бути відповідне забезпечення енергоресурсами. Це пов'язано з тим, що з виключенням тривалим електроенергії. Так? Наступний виклик – це опалювальний сезон. Якщо довго немає світла, ви розумієте, котельні – це критична інфраструктура, яка має бути задіяна, і вона не може стояти при від'ємних температурах, тобто є певний план, як діяти. 12 серпня в університеті планують розпочати навчальний процес, а до жовтня ректор Руслан Білоскурський визначиться з наступними кадровими змінами. В університеті працює багато достойних людей, кожен з яких міг би внести в свій внесок у розвиток того чи іншого напрямку, але після певних консультацій, комунікації, спілкування, вибір зупинили на тих претендентах, на яких він був зупинений. Я сподіваюся, що це вдалий вибір і будуть добрі результати. Всі ті проректора, в яких зараз закінчуються контракти, вони зараз працюють, по завершенні їх контрактів будуть прийматися відповідні рішення. Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі4.